Чи існують взагалі люди, що не бачили «Титанік»? Бо мені здається, що ні. Майже кожен з нас хоча б раз у житті дивився цей фільм, або просто багато що про нього знає. Хтось точно ридав над Джеком, який замерзає у крижаній Атлантиці. Хтось червонів, коли показували сцену в автомобілі, бо батьки дивилися фільм разом з тобою. Ну і напевно всі ми точно сперечалися про те, та вліз би він на ту дошку з розою чи ні. Спойлер, вліз би, але тоді б ми не плакали, а Кемерон би не загріб 11 Оскарів. У 1997 році весь світ нарешті побачив цю історію на великому екрані, разом з любовною історією Джека та Рози і їхнім трагічним фіналом. Цей фільм не просто оживив катастрофу непотоплювального лайнера, який 14 квітня 1912 року в першому ж рейсі вдарився об айсберг і пішов на дно, забравши 1496 життів. Бо ще цей фільм вдихнув життя в ту епоху так, що ти буквально відчуваєш солоний вітер і бачиш, як пасажири чіпляються за свої валізи. То чому ж ми досі повертаємось до цієї історії? Через 113 років вже виходить. Бо це не лише про любов, трагедію і драму, а й про моду та атмосферу початку ХХ століття. Джеймс Кемерон із командою воскресили 1912 із такою деталізацією, що ти чуєш шелест шовку, ценькіт бісеру і навіть запах парфумів першого класу. Тому сьогодні ми пірнемо в гардероб цього фатального корабля. Ну і дізнаємося, чи справді люди початку минулого століття одягалися так само, як у «Титаніку». Та спершу поставте лайк та перевірте підписку на канал, аби не пропустити нові відео. Уявіть 1912 рік, розпал едвардіанської епохи, коли одяг був не просто тканиною, а буквально твоїм соціальним паспортом, і прямо кричав «Я багатий, а ти лузер». І тут трапляється подія. Ти купуєш квиток у перший клас на найбільший пасажирський лайнер у світі. Тому треба взяти з собою найкращий одяг. Пасажири першого класу «Титаніка» збиралися туди буквально як на червону доріжку на воді. Жінки сходили на борт у сукнях із шовку, сатину і мережевного шифону, перекрашених бісером, що виблискував як люстри в їхніх каютах. На головах капелюхи розміром майже як корабельний штурвал. Пасажири першого класу брали з собою цілі гардероби – по 5-6 змін одягу на день. Сніданок один лук, обід інший, вечеря третій, плюс вечірки опісля. А що ж чоловіки? Вони обирали фраки, що сидять як влиті, білі краватки або шарфи, гострі лацкани, білі рукавички, начищене взуття – усе пошите на замовлення. Тепер спускаємося нижче до 2 і 3 класів. Тут усе скромніше, але з душею. Вовняні сукні, бавовняні сорочки, темні штани, чорні, сині та коричневі, щоб носити тижнями і не прати. Але навіть бідні люди намагалися брати найкращий одяг для вечірок у трюмі, щоб хоч раз відчути себе на горі. В реальності ж пасажирами 3 класу на «Титаніку» були переважно емігранти з Ірландії, Скандинавії, Італії, які везли з собою не лише мрії про Америку, а й шматочок рідної культури в одязі. Ірландки куталися в хустки і саморобні шалі. Це не було показано у фільмі, але теплий одяг був просто мастхевом у холодних каютах 3 класу, де протяги гуляли, а температура падала до 5 градусів. І у сцені з Джикою, де Роза танцює з Джеком, трюм показано дещо романтизовано. Реально ж там було тісно, сиро і холодно. Але Кемерон додав туди тепла і музики, щоб показати, що навіть у бідності є життя, і ці люди вміли веселитися. А от перший клас жив зовсім інакше. Наприклад, Шарлотта Дрейк Карнеза, пасажирка так званого люксу-мільйонера, найрозкішнішої каюти на «Титаніку», після катастрофи подала найбільшу в історії судноплавної компанії White Star Line претензію на $177 тисяч. Уявіть, яка це сума на той час, за втрачені речі. Що ж у неї було з собою? 14 скринь, 4 сумки, футляр для коштовностей і пакувальний ящик, наповнені сукнями, прикрасами
і аксесуарами від найкращих кутюр'є. І цей масштаб речей демонструє, наскільки тоді була прірва між багатими та бідними, та скільки до біса багато речей багаті люди брали з собою у цю фатальну подорож. До речі, страхова виплатила цій пані лише $8750. Але те, що вона вижила, це, напевно, найкращий подарунок долі, і втрачені гроші просто дріб'язок, коли розумієш, що ти вижив в цій катастрофі. Про справжніх пасажирів Титаніка я вам вже розповіла. А тепер давайте зазирнемо за лаштунки зйомок фільму. Костюми, які ми бачимо на екрані, це справжнє мистецтво, створене костюмеркою Деборою Лін Скотт, яка, до речі, здобула Оскар за свої творіння. І ця відзнака для неї дуже навіть виправдана, бо уявіть собі, пошиття костюмів – це був цілий рік наполегливої роботи. І включав команду з 50 людей, які день за днем реставрували старовинні едвардіанські тканини, мережево з Франції, бісер з антикварних крамниць. Також Дебора неодноразово розповідала про логістичний хаос під час зйомок водних сцен і про те, як складно це було для костюмів та акторів. Через страшенний холод акторам доводилося ховати гідрокостюми під сукнями і фраками, щоб не змерзнути. Так як велика частина зйомок відбувалася просто буквально в холодній воді, зрозуміло, що її ніхто не підігрівав для зйомок, то між дублями одяг доводилося сушити у величезних опалювальних шафах. До речі, Кейт Вінслет навіть захворіла на пневмонію під час зйомок і погрожувала покинути проєкт, але Кемерон таки її вмовив залишитися. Які ж найяскравіші модні шедеври подарував нам «Титанік»? Почнімо з білого смугастого костюма Рози, в якому ми її бачимо уперше, коли вона сходить на борт. І цей образ із широким капелюхом не вигадка, а точна копія дизайну Люсіль Леді Дав Гордон, опублікованому у модному журналі 1912 року. Модний дім цієї пані працював у Лондоні, Парижі і Нью-Йорку з 1900 по 1920 рік, і її стиль просто ідеально пасував багатій Розі та її мамі Рут, які могли дозволити собі таку розкіш. А ще леді Дав Гордон разом зі своїм чоловіком була однією з тих, хто вижив на Титаніку. Ну і звісно ж не можна не згадати про цю сукню Рози, в якій вона хоче стрибнути за борт. Це сукня з короткими рукавами, густо прикрашена чорним і срібним бісером. І коли Роза стоїть на краю корабля і думає про те, щоб стрибнути у воду, бісер дзвенить об поручні. І цей звук навіть увійшов до офіційного саундтреку «Титаніку». І ще один цікавий образ – це рожевий вовняний плащ із чорною вишивкою сутажем. Він особливий тим, що пізніше його використали ще в одному фільмі. У романтичній драмі 2002 року «Вічне кохання» Алексіс Бладел носила альтернативну версію цього самого плаща. Правда, менш прикрашена, але з тим же ніжним рожевим відтінком і тим же кроєм, що відсилає до естетики «Титаніка». Це зробилося для того, щоб підкреслити схожість її героїні Вінні з героїнею Роуз. Ще цікаво, що у 1998 році J. Peterman Company скупила десятки оригінальних костюмів із фільму. Вони створили копії для продажу, щоб кожен зміг відчути себе трошки пасажиром «Титаніка». А потім вони продали справжні екземпляри цього одягу приватним колекціонерам. Ну чим не генії маркетингу, скажіть мені. До речі, нагадую, що весь продакшн відео на каналі на мені, тому я буду дуже вдячною за вашу фінансову підтримку або підписку на мої донатні платформи, де я викладаю бонусний вміст. Це допоможе мені робити відео частіше та радувати вас новим контентом ще більше. Ну і дякую кожній людині, хто підтримує мій канал. Ви неймовірно цінні для мене. А ще про серце океану, яке є просто центральним елементом у цьому фільмі. Ця прикраса мала реальний прототип – це діамант надії, синій сапфір з містичною аурою. Його ще називають проклятим через трагедії, пов'язані з його власниками. Людовік XVI і Марія Антуанета, які ним володіли, були страчені. А Евелін Волш Маклін пережила смерть сина, доньки та розлучення. Легенда також стверджує, що камінь викрали з індійського храму, накликавши це прокляття. Сьогодні цей діамант зберігається у Смітсонівському музеї природної історії.
Так, костюми Титаніка справді вражають своєю красою, але чи справді у 1912-му так одягалися? Пасажири першого класу Титаніка, як я вже й казала, подорожували у своєму найкращому, найдорожчому вбранні, з коштовностями у незручному взутті. Згадайте сцену, коли Роза знімає його, щоб танцювати джигу у трюмі третього класу. І справді костюми, які носять актори і актриси у фільмі, відповідають тому історичному періоду, коли сталася катастрофа. Бо костюмери таки дуже запарилися, їздили в музеї, щоб вивчати шви і тканини 1910-х, і навіть піднімали з архівів журнали мод, щоб точно не облажатися. Наприклад, післяобідній костюм Рози – це майже точна копія французьких дизайнів із модних журналів того часу. Вечірні сукні з високою талією, вузькими спідницями і блискучими шарами тканини – ще один точний удар в яблучко. Такі ж моделі були справжнім хітом у 1910-ті. І фільм передає їх з неймовірною точністю. І навіть у костюмах третього класу є перлина. У сцені з Джигою одна жінка позаду носить червоний хрестоподібний шарф поверх блузки. І це типовий елемент одягу ірландок. Як я вже казала, жителів Скандинавії на Титаніку було дуже багато. І в каютах третього класу було холодно, тому ці жінки ховалися у свій автентичний одяг, а саме у галвейський шарф. Ну і не обійшлося у фільмі без історичних промахів. Згадайте сцену, де Рут затягує Розі корсет, поки вони розмовляють про своє майбутнє. У фільмі показано, що корсет розташований над грудьми. Це було створено для драми і ефектного декольте, щоб показати, яка мама Рози тиранко, яка буквально її душить у прямому і переносних сенсах. Ну а в реальному ж 1912-му жінки носили або корсети під грудьми, щоб створити ось цей своєрідний S-подібний силует з грудьми вперед, стегнами назад. Ну і більшість жінок взагалі в той час вже почала відмовлятися від корсетів, бо вони ускладнювали дихання і травлення, і мода вже почала рухатися до свободи 20-х. І «Титанік» якраз застав ось цей переломний момент, і його пасажири справді стали живими відображеннями тієї епохи. Ну і макіяж акторів – це ще один промах у фільмі. Бо яскраві губи, тіні, рум'яна на обличчі – це стиль середини 90-х, коли знімали фільм. А у 1910-ті макіяж був табу просто для пристойних жінок. До речі, відео про історію макіяжу можете подивитися ось тут за випливачкою. Але на зйомках то без мейку не обійтися. Камера вимагала контрасту, щоб актори не виглядали блідими у кадрі. Тому навіть чоловіки, включно з Лео Ді Капріо, так носили макіяж під час зйомок. Ну а по Келлу це дуже навіть помітно за цими його яскравими каяловими очима. Ну а сцени з епічними шлейфами суконь у воді. У реальності такого просто не могло бути. Бо це б так гарно і драматично не виглядало. Фізика проти Кемерона 1-0. Ну і як тут не згадати про найулюбленішу сцену з «Титаніка» ever? Звісно ж, я про сцену з малюнком. 14 квітня 1912 року, за кілька годин до катастрофи, Роза каже Джекові: «Намалюй мене, як тих французьких дівчат». Вона скидає халат, лишаючись оголеною, лише з серцем океану на шиї. Джек починає малювати. І тут випливає цікавий факт. Джеймс Кемерон сам малював портрет Рози у кадрі. І це його руки зняті крупним планом, а обличчя Лео Ді Капріо додали на постпродакшені. Чому? Ну тут все доволі прозаїчно. Лео не вмів малювати, а Кемерон просто чудовий художник. Ну і логічно, що естетика фільму «Титанік» надихає і зараз. Наприклад, у 2018-му співачка Адель влаштувала вечірку у стилі «Титаніка» на своє 30-річчя. Адель вбралася дуже схожою на Розу, у блискучу сукню з перукою і капелюхом, а гості підтримали тему, одягнувшись у стилі едвардіанської ери. А декорації вечірки включали сходи, схожі на великі сходи корабля, і навіть рятувальні жилети для антуражу. Хоча, мені здається, це трошки кріпова тема для вечірки на день народження, враховуючи, про яку трагедію розповідає цей фільм. Цікаво, чи Адель тоді закенселили, чи ні. Мені здається, ні.
Ну а ще до сторіччя катастрофи у 2012-му Ральф Лорен створив колекцію з високими таліями, бісером і оксамитом, віддаючи шану естетиці 1912-го та «Титаніку». І справді у фільмі дуже добре передали стиль едвардіанської епохи і ось цю прірву між класами. Напишіть у коментах, яка сцена з «Титаніку» вас вразила найбільше, а я розкажу про свою. Діліться думками у коментарях, ну і підписуйтеся на канал, щоб разом відкривати нові сторінки історії та моди.